Ярмоленко пробиває блокування, а це Себастьян Ларсон, капітан шведського АІКа, легенда збірної Швеції, легенда шведського футболу. Повернувся він, пограв у лондонському Арсеналі, пограв в АПЛ у Сандерленді. Ну і в Сандерленді там, здається, 7 сезонів провів, дуже плідно. Ну і повернувся на батьківщину. Удар по воротах, є гол, здорово! Руслан Степанюк на 4-й хвилині відкриває Ворскла рахунок, здорово! Ну і пас на віс, Нордфельд забирає м'яч із сітки, незадоволені, це наші вболівальники. 1-0, відкриває рахунок Ворскла, Степанюк, Руслан Степанюк. Чогось показують Ларсона, ну це натяк, що з його флангу прилетів цей м'яч, прилетіла ця передача. Дивимося повтор, аут розіграли, навіс від Юрія Козиренка і Руслан Степанюк. Ну і там Андрій Бацула, до речі, взяв участь у цій атаці, тому що саме Андрій Бацула зробив це вкидання із ауту. Потім Юрій Козиренко і головою майстер гри на другому поверсі Руслан Степанюк. Зайков. Ну і назад буде м'яч, відданий Сергію Яворському. Яворське закидання, здорово! Пердута, простріл можна добувати. На добиванні, здорово! Прекрасний м'яч, Юрій Козиренко забиває другий м'яч. Ворскла на 24-й хвилині, знову виходить вперед, здорово! Блискуча атака полтавської команди, радіють наші вболівальники. За голову хапаються шведи, а це гольові обійми. Щось показали Мілошевича. Натяк на центральних захисників, але атака. Ось Яворський. Лонгбол. Прекрасний лонгбол на Пердуту. Пердута там рикошети на підбиранні. Козиренко пробиває Юрій Козиренко і забиває у кут. Здорово. 2-1. Полтава. Як здорово пробив. Ну і не накрили. Показали нам Олександра Мілошевича. Ось бачимо, із цього повтору буде видно, що Мілошевич відвернувся від м'яча. Ось вам і повернення. Юрій Козиренко повернувся у свій рідний клуб.